хотела начать со срочных и последних новостей. Генеральный секретарь НАТО Ян Столтенберг рассказал общие детали письменного ответа Альянса на так называемые гарантии безопасности, которые выдвинула Россия в середине декабря. И Ян Столтенберг рассказал об ответе, который будет отправлен на этой неделе в Кремль. И об этом он заявил в интервью CNN, сказал точнее следующее, цитирую: «Мы подчеркнем, что мы готовы сесть и обсудить контроль за вооружением, разоружение, прозрачность в отношении военной деятельности, механизм уменьшения риска и другие вопросы, важные для европейской дипломатии». Конец цитаты. Кроме того, в ответе будет отмечено, что в НАТО готовы выслушать беспокойство России. В то же время, по словам Столтенберга, в Альянсе подтвердят неготовность уступать России по ключевым вопросам, таким как право каждого государства в Европе выбирать свой собственный путь или договор безопасности, часть которых он хочет быть. Столтенберг отметил, что ответ россиянам будет отправлен на этой неделе. То есть генеральный секретарь НАТО Ян Столтенберг в очередной раз подчеркнул, что НАТО не пойдет на компромиссы по ключевым принципам Североатлантического альянса. С нами сейчас на прямой связи Андрій Дещиць, посол України в Польщі. Пане Андрію, вітаємо вас. Селям алейкум. Пане Андрію, я, на жаль, вас зараз не чую. Зараз чую, пане Андрію. Вітаємо вас. Селям алейкум. Пане Андрію, вот последнее заявление Янса Столтенберга я буквально пару минут назад озвучила. Ваш коментарій. Ну, я думаю, що це достойна відповідь, тому що не можна йти на які-небудь поступки в ключових позиціях, які стосуються права кожної держави, кожного народу вибирати своє майбутнє. І, зрештою, це справа безпосередньо України і НАТО, чи будь-якої іншої держави, яка має намір вступити до НАТО, приймати рішення, чи вступати, чи не вступати на якому етапі, і не може бути якихось застережень з боку третіх країн. Звичайно, я тут також погоджуюся, що якщо якісь є певні побоювання до того, чи НАТО є безпечною організацією, оборонною організацією і несе безпеку в регіон, то тоді потрібно сідати за стіл переговорів. І ми весь час говоримо, так само, як і зараз НАТО має намір дати відповідь Росії, що ми готові сісти з Росією за стіл переговорів і поговорити, які небезпеки несе Україна для Росії. Ну, как вы думаете, мы все ожидали подобного ответа от генсека НАТО, как, впрочем, это и было озвучено на прошлой неделе, на позапрошлой неделе в результате ряда переговоров с представителями России, представителями США и НАТО. И тем не менее, как вы думаете, на что рассчитывал Путин, когда выдвигал такие заведомо невыполнимые условия к НАТО? Я думаю, що позиція Путіна не змінилася від 2014 року. І позиція Путіна полягає в тому, щоб розбити єдність і Західного світу, зокрема НАТО чи Європейського Союзу, і створити такі умови, які би послабили дієвість цих організацій, а тим самим послабили підтримку України. Бо, власне, протистояння стоїть між Україною і Росією питанні можливого членства України в НАТО. Так само, як і, напевно, в планах Путіна є і передбачена можливість захоплення і контролю над цією Україною. І тому послаблення наших західних партнерів і розбиття єдності і солідарності їх – це, власне, і один із планів, один із намірів Путіна. І тому такі завищені запити були поставлені в цих зверненнях про так звані гарантії безпеки для Росії, які були висловлені в грудні місяці. Пан Андрей, а как сегодня в Польше, в польском политикуме, в польском истеблишменте реагируют и что говорят относительно той напряженной обстановки, которая сегодня есть у границ с Украиной? По-перше, Польща висловила
тверду підтримку Україні, і це було зроблено під час зустрічі недавньої президентів України і Польщі на минулому тижні. І після цієї зустрічі відбулися також спеціальні наради, які були проведені з ініціативи президента Польщі з керівництвом уряду, ключових міністерств, Бюро національної безпеки. І всі вони висловили тверду підтримку територіальній цілісності України і її можливій підтримку Україні у випадку можливої агресії з боку Росії. І опитування, які проводилися в Польщі, також показують, що більше половини населення Польщі готове підтримати також і надання Україні зброї в випадку, якщо буде така необхідність і буде така потреба, якщо б відбулася подальша ескалація ситуації на сходе Украины. Ну, с одной стороны, мы видим, что как в качестве превентивной меры сегодня Соединенные Штаты Америки и Британия оказывают Украине военно-техническую помощь на случай возможного вторжения Российской Федерации в Украину. Вот на какую помощь действительно со стороны Польши мы можем, в том числе и в качестве превентивной меры, рассчитывать? Ну, ми звернулися до Польщі з проханням про надання нам допомоги і зброєю, і боєприпасами. Зараз ведуться ці переговори. І, власне, ми визначаємо, що є найбільш потрібне для України. Як заявляють польські чинники, які керують безпековими відомствами чи оборонними, вони готові розглянути наші звернення і надати необхідну технічну, військово-технічну допомогу. Зараз це на етапі просто узгодження. Если я не ошибаюсь, польский гражданский деятель Ежи Гидроиц говорил о том, что без независимой и свободной Украины не может быть независимой и свободной Польши. Осознают ли в польском политикуме тот факт, что в случае, если в Украине будет полномасштабное вторжение со стороны России, это непосредственно коснется Польши? Я думаю, що так. Абсолютно ви праві. І ця теза про незалежну Україну і незалежну Польщу домінує і в тому правлячому крилі польського політикуму, і в опозиційних силах. Тобто в тому плані польське суспільство абсолютно консолідоване щодо підтримки, необхідності підтримки України. І ми це зрештою бачили і в 2014 році на Майдані, і після того, як почалася військова агресія Росії в Криму і на Донбасі. І цю позицію твердої підтримки України Польща продемонструвала також і на міжнародній арені, і в Європейському Союзі, і в НАТО. І незважаючи на зміну політичних трендів, на зміну урядів, які відбулися в Польщі в останні кілька років, і зміну президента, позиція залишається незмінною. Всі прекрасно розуміють, що загроза для України у випадку агресії російської буде також загрозою і для Польщі. Тому Польща готова підтримати максимально, наскільки це можливо, Україну в її протистоянні з Росією. Хоча знову ж таки, погоджується, і Польща також погоджується з тим, що потрібно шукати шляхи до деескалації цього конфлікту, тому що ніхто не зацікавлений в тому, щоб вирішення цього напруження, яке викликане концентрацією російських військ на українському кордоні, було шляхом військового якогось втручання. Всі розраховують все ж таки на дипломатичні методи і дипломатичні шляхи вирішення цієї проблеми.
И вместе с этим, пане Андрею, вот сегодня министр обороны Латвии назвал позорной позицию Германии относительно того, что сейчас происходит в Украине, относительно тех угроз, которые представляет сегодня Россия. Вот что говорят на этот счет в Польше относительно того, что Германия сейчас себя, ну, скажем так, дипломатично, не очень позитивно ведет в отношении Украины в плане оказания ей поддержки, в том числе и военно-техническом плане. Да, мы знаем, что Германия не продает оружие Украине, более того, через механизмы НАТО блокирует покупку оружия Украине, да, то есть там можно говорить и про Северный поток-2, и про ПДЧ по вступлению Украины в НАТО. Вот что скажете по этому поводу? Ну, сьогодні прем'єр-міністр Польщі також зробив заяву, в якій висловив нерозуміння і здивування позицією Німеччини по відношенню до України. І, власне, ця така позиція викликана тим, що в сьогоднішніх часах потрібна консолідація зусиль на підтримку України і потрібна солідарність, і потрібна єдність західного світу в протистоянні з агресивними діями Росії і з агресивними, зрештою, заявами навіть Росії. І тому будь-який крок чи будь-які заяви чи будь-які рішення, які не йдуть разом в тому самому руслі, що інші країни приймають, воно, звичайно, розбиває таку єдність. А, як ми вже говорили, розбиття цієї єдності послабляє силу західного світу і послабляє підтримку України. Тому, звичайно, така позиція Німеччини абсолютно недоречна, так як ви кажете, дипломатичними словами сказати, абсолютно недоречна на цьому етапі. Або, звичайно, може бути і повинна бути засуджена і партнерами, і сусідами Німеччини, тому що вони розуміють, що ця загроза, яка йде Україні, є загрозою для них. І така позиція Німеччини може заохочувати Росію идти, робити крок дальше. Ну вот, кстати, по поводу того, что будет дальше, пане Андрею, как вы думаете, можно ли будет урегулировать все эти противоречия, которые сегодня есть в рамках переговорного формата? Ян Столтенберг в очередной раз призвал Россию сесть за стол переговоров и обсудить то, что беспокоит Россию, да, то есть, как вы думаете, это все может вылиться вот в то, что на дипломатическом уровне будет все урегулировано, или же вот после такого письменного ответа со стороны НАТО, очевидно, он будет неудовлетворительным по тем требованиям, которые выдвинула Россия, Россия может осуществить какую-то интервенцию в Украину? По-перше, я думаю, що потрібно бути готовим до будь-якого сценарію, який може використати Росія, тому що ми вже пережили, на жаль, трагічно 2014 рік, коли ніхто не очікував, що Росія зможе провести військову атаку на Україну і анексувати, і забрати Крим, і вести війська на Донбас. І тому можна очікувати до будь-яких сценаріїв, до будь-яких дій Росії. По-друге, я думаю, що завжди залишається можливість вести переговори, і тому потрібно цей механізм використати максимально, до нього достосуватися і пробувати використати всі можливі канали і шляхи для того, щоб сісти за стіл переговорів і вияснити свої позиції. А по-третє, мені здається, що шанс все ж таки на врегулювання дипломатичними каналами, дипломатичними методами цієї кризи є вищий, ніж у 2014 році, тому що зараз, як ми бачимо, західні країни не просто висловлюють занепокоєність, а вони вже висловили свої вимоги і озвучили свої застереження Росії у випадку, якщо така агресія і така російська інвазія почнеться на Україну. Тому Росія вже попереджена про те, що вона понесе
великі втрати і великі проблеми буде мати, якщо вона припуститься до вирішить все ж таки діяти військовими методами. Тому ми стоїмо зараз на такому етапі певного протистояння політичного, військового, але шукати все ж таки шляхи дипломатичного вирішення потрібно. Це певна гра нервів, і якщо ми її витримаємо, то думаю, що тоді зможемо вирішити цей конфлікт дипломатично-політичними методами. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагун, що наше время і підключились к нам в ефір. Андрій Дещиця був з нами на прямому зв'язку. Надзвичайний повноважений посол України в Республіці Польща.